Чекай. А англійська група Emerson, Lake & Palmer переводиться на українську Chemistry, Chemistry & Palmer. Говорить Івано-Франківськ. Це вже типа не президентського.
Короче, ото як у казках пишуть, що є такі от триголові змії, оті Горенич, як то називається, то є правда. Бо такого пограничника провчили пропадати коні. Ну то куди йти? До Івана Івановича. Іван Іванович каже, нема питань. То триголовий змій у горбі сидить там несу печері. Та й кажу, триголовий змій. Як то не, так не виростає триголовий змій, триголе. Коротше, якщо тріщук не веде змію 7 років, виростає одна голова. Ще 7 років, ще одна голова виростає. Все ці все зрозуміли, сіли на коні та поїхали туди в горб, засіли. Середночі чую, що стріпотить крилями. Летить, вирішу, то летить той змій та несе коня пограничного. То вони його лупнули з гранатомітів. І все, попустило їх. Лиш аби триголова змія більше не видів ні один тріщук. То дотепер вже ніхто не видів, бо не видів того змія. Барабани забив. Ми хлопці з Бандерштату.
назавжди єднала свята батьківська воля. Хто хоче її відняти, тоді що зробиш фаєр? Львівські батьяри, ціла наша родина. Яблуко від яблуні впало недалеко. Татуню з мамунями стільки ліжок розвалили. Ми на божий світ, нас принісли лекатор. Ми хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто так як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив.